Вітаю, шановні українці! Зараз 9 година ранку, 10 березня 2022 року, і хочу повідомити про те, що ми відкриваємо гуманітарні коридори за наступними маршрутами. З міста Тростянець в напрямку міста Полтава. Тростянець, Суми, Голубівка, Вільшана, Недригайлів, Коровинці, Ромни, Андріяшівка, Лохвиця, Лубни, Полтава. Люди поїдуть частково на автобусах, частково на власному транспорті. З Краснопілля в напрямку міста Полтава. Краснопілля, Верхня Сироватка, Суми, Голубівка, Вільшана, Недригайлів, Коровинці, Ромни, Андріяшівка, Лохвиці, Лубни, Полтава. Також частково на автобусах, частково на особистому транспорті. З міста Суми в напрямку міста Полтава. Суми, Голубівка, Вільшана, Недригайлів, Коровинці, Ромни, Андріяшівка, Лохвиці, Лубни, Полтава. З міста Суми виїдуть люди на особистому транспорті, а з Полтави будуть відправлені автобуси для вивозу людей, які не мають особистого транспорту. З міста Маріуполь Донецької області в напрямку міста Запоріжжя. Маріуполь, Портовське, Мангуш, в обхід Нікольське, Республіка, Розівка, Більмак, Пологи, Оріхів, Запоріжжя. З обов'язковим розмінуванням по всьому маршруту. З міста Волноваха Донецької області в напрямку міста Покровськ. Волноваха, Валер'янівка, Новоандріївка, Кирилівка, Вугледар, Покровськ. З міста Ізюм Харківської області в місто Лозова Харківської області. За маршрутом Ізюм, Мала Комишеваха, Барвенково, Близнеці, Лозова. Автобуси для евакуації будуть їхати з міста Лозова. З міст Буча, Бородянка, Ірпень, Гостомель Київської області в місто Київ, Стоянка, Білгородка, Київ. Для евакуації людей будуть направлені автобуси з міста Київ. Також хочу повідомити про те, що на захопленій Збройними силами Російської Федерації Чорнобильській атомній електростанції була пошкоджена спеціальна лінія електропередач, в результаті чого знеструмленим залишились енергоблоки. Ми вимагаємо негайно допустити ремонтну бригаду для ліквідації пошкоджень і просимо світову спільноту сфокусувати свою увагу саме на цій проблемі. Також з метою припинення гуманітарної катастрофи для ліквідації пошкодження на газовій магістралі Донецьк-Маріуполь, де зараз без тепла залишились більше мільйона людей в містах Маріуполю, Бердянську і інших, ми вимагаємо допустити проїзд спеціальної техніки і ремонтної бригади, щоб ми змогли відремонтувати газопровід і люди отримати тепло. Про всі інші деталі маршрутів буду повідомляти згодом. Дякую, тримаємося, працюємо, все буде Україна.